Новини файного ранку на цю годину уже готові, тож починаємо. Сьогодні у Тернополі 87 разів карета швидкої допомоги виїжджала на виклики. 16 осіб госпіталізували. За добу було 177 викликів. Загалом в області 471 раз викликали невідкладну допомогу. Ця ніч була відносно спокійною, повідомила старший лікар швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, надзвичайних подій в області цієї ночі не ставалося. Люди звернулися. За її словами, надзвичайних подій в області цієї ночі не ставалося, і люди звертались до медиків швидкої через температуру, серце, тиск, побільшало викликів через кишкові інфекції. Також Марія Вовчук розповіла, що о 7 годині 10 хвилин на вулиці Мазепи у Тернополі трапилась ДТП. За її словами, на пішохідному переході збили жінку. Її госпіталізували в лікарню швидкої допомоги із забоєм грудної клітки. Зараз наші кореспонденти намагаються дізнатися більше у патрульної поліції. За добу у Тернополі народилося 14 дітей. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 4 дівчаток і 5 хлопчиків. Про це нам повідомила чергова медсестра Олена Атаманюк. У перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилось 5 діток – 2 дівчинки і 3 хлопчики. Про це розповіла чергова акушер Надія Жируха. У реабілітаційному центрі, який вчора відкрили у Кременці, реабілітологи з Польщі провели перше заняття з дітьми з інвалідністю. За словами педагога Агнішки Пільх, з маленькими пацієнтами лікарі працюють в ігровій формі. Це спеціальна програма альтернативної комунікації. Більше слухайте у сюжеті. Це вулиця Дубенська, 21 у Кременці. У приміщенні за моєю спиною відкрили перший на Тернопільщині реабілітаційний центр для дітей з інвалідністю за кошти волонтерів. О 10:30 урочисто відкрили реабілітаційний центр. Давид Андрущук перерізав стрічку. У нього ДЦП. А я тобі відкрию таємницю, тому що оцей центр існує. Завдяки тобі. Справді? Та не вже. Справді, справді. Тому що твої батьки довгий час виношували таку мрію, щоб був такий центр не тільки для тебе, але й для усіх діток. За словами керівника товариства батьків дітей з інвалідністю «Зоря надії» Алли Андрущук, над проектом працювали понад 5 років. Тут є 4 кімнати, тут працюють педагоги, там працює реабілітолог і масажист. І ми хочемо працювати по польській системі освіти одночасно. Група дітей, з якими будуть займатися кілька фахівців – педагоги, реабілітологи, масажисти, соціальний педагог. Ось в такому комплексі ми будемо працювати. На сьогоднішній день у нас є 2 групи діток, самих тяжких. Це приблизно коло 20 дітей, з якими ми вже працюємо. А на протязі літа була фаховець з Німеччини, реабілітолог. 100 дітей, з якими ми працювали в цьому центрі. Єдиний на Тернопільщині перший пілотний проект громадської організації. Це тренажери для проведення реабілітації різних груп м'язів. Їх надали благодійні організації «Погляд» та «Червоний хрест». Є потреби в забезпеченні гуманітарною допомогою дітей і дітей з особливими потребами, тому маємо вже друзів за кордону, як з Америки, так і з Європи, і вони надають нам допомогу, вантажі, які приходять до нас. І так як для нас прийшло таке обладнання, тому ми звернулися до організації, кому потрібно. І Алла Миколаївна відгукнулася для того, щоб цей тренажер забрати, і там відповідно і медичні ліжка, і там тренажери, які є всередині, стоять. На урочистому відкритті побували представник Червоного Хреста Німеччини Петер Марк і представник Червоного Хреста Польщі Адам Фомаль. Ми познайомилися тут з декількома клініками, санаторієм. І це дуже добре, що ми самі це побачили, які потреби мають люди, щоб там, в Німеччині, якось ми змогли організувати допомогу цим закладам. Разом з Тернопільським центром ЮНЕСКО намагаємося допомагати лікарням і різним осередкам, які тільки є. Намагаємося знайти зв'язки і спонсорів. То є благородна праця, і ми намагаємося то робити.
Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини. У мене все. З наступним випуском новин чекатиму вас уже за півгодини.